На майданчику Запоріжжя Public Space зібралися 20 дітей, розписували екоторбинки та футболки. Допомагали їм у цьому волонтери. Дивись, береш пензлик і ось тобі кольорова краска, будеш розмальовувати акуратно такими мазками. Спочатку дітки беруть трафарети, обмальовують маркерами контур малюнка. Потім вони беруть пензлики і пензликами різними кольорами розфарбовують. Дітки зазвичай вибирають дуже гарні яскраві малюнки, хмарки, квіточки. Це дуже цікаво як і для маленьких, так і для дорослих діточок, бо це дуже позитивно. Я люблю малювати і у мене дуже гарно виходить малювати олівцем. Скажи, будь ласка, що ти зараз малюєш? Це популярна гра. Я не користуюся поліцинированими папірами, тому що вони шкідливі для екології. А цю торбинку, що ти з нею будеш далі робити? Ну, носити в ній речі. Для батьків дітей з особливими освітніми потребами організатори заходу влаштували тренінг емоційного розвантаження. У мене саме молодше з особливими потребами. У мене наймолодше з особливими освітніми потребами. У нас синдром Дауна. На дитячих майданчиках люди вважають, що моя дитина не така і вона не повинна бути на дитячому майданчику. Я навпаки вважаю, що дітей треба виводити і щоб бачили інші діти, вміли з ними спілкуватися. Мені допомагає спілкування з батьками, у яких така сама ситуація. Захід відбувся завдяки міні-гранту, що реалізується у проєкті «Свої люди» від громадської організації «Свої». Взагалі, проєкт «Свої люди» він реалізується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. В рамках цього проєкту проводився інтенсив, в якому ми навчали волонтерів проєктному менеджменту. Після закінчення цього курсу наші волонтери приймали участь у конкурсі міні-грантів, і проєкт Ірини Федорченко виграв цей конкурс, і зараз вона проводить свій захід. Цей захід передбачає розвиток творчих можливостей у дітей з особливими освітніми потребами. Думка про те, що я маю волонтерити для діток, прийшла мені ще 5 років тому, коли я стала частиною волонтерської групи Angels, яка сьогодні теж тут присутня. Коли я стала вчителем, я почала працювати з різними дітками, з різними батьками. І я зрозуміла, що потрібно допомагати не лише діткам, які знаходяться в дитячих будинках. Я вирішила, що саме моїм напрямком буде робота з дітками з особливими освітніми потребами. Ірина Федорченко каже, завдяки міні-гранту планує також влаштувати психологічний тренінг від фахівців благодійних фондів та реабілітаційних центрів для батьків дітей із особливими освітніми потребами. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.